Близько години діставалася з проспекту Миру на вулицю Інститутську. Хмельничанка Ірина Антонюк розповідає, зазвичай цією дорогою їхала 25 хвилин. Я взагалі водій, але сьогодні я без машини. Але, як на мене, дорога почищена десь з 9 годин десь приблизно ранку. Бо до 9 були страшенні пробки, ми добиралися по справах і ми запізнилися все-таки. Водій Олег Глега каже, їхав на роботу о 8 ранку, то дорога була почищена від снігу. Сніг зранку почав йти, я вже їхав, скільки ми десь, без чогось 8 на роботу, вже цей. Почали чистити, посипати, то в принципі дорожні служби нормально працюють. Тут поки що от біля філармонії нормально почищено. Я ж кажу, зранку їхали на роботу, теж непогано. За останні роки претензій нема до того, що як чистять, як посипають. Сергій Резнічук теж водій, вважає, дорогу посипали спеціальною сумішю та не чистили. І ніхто не чистив, її тільки просипали, що я бачу. І зараз за 20 минут друзі б'ють, хто їх буде чистити. Начальник управління ЖКГ Хмельницької міської ради Василь Новачок каже, сьогодні задіяли усю снігоочисну техніку. О 7 годині ранку дощ перейшов у сніг і відразу чергові автомобілі виїхали на посипку доріг міста Хмельницького. Загалом працювало 11 посипальних автомобілів і 6 тракторів працювали на тротуарах щодо прибрання з тротуарів снігу. Також до прибирання снігу було задіяно 60 двірників. Загалом за сьогодні висипали 80 тонн піщано-соляної суміші. Додає, 80 тонн суміші необхідно для того, аби один раз посипати дороги міста. Каже, цього зимового періоду витратили в 2,5 рази менше суміші, ніж минулого року. Ми вже витратили 800 тонн солі, 800 тонн піщано-соляної суміші. Дуже часто доводиться посипати, навіть не будучи, коли не було снігу, просто є якийсь туман. На ранок починається морозець, воно підмерзає і вже відповідно машини виїжджають на просипку. Виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області Василь Гордєєв розповів, на дороги національного та міжобласного значення висипали 1200 тонн піщано-сольової суміші. Каже, розпочали обробляти дорогу в 5-й годині ранку, задіяли 35 одиниць техніки, станом на 10-ту ранку 125 одиниць спеціальної техніки із 331 наявної. Першочергово було оброблено протиожеледними матеріалами дороги національного і міжнародного значення. Для того, щоб уникнути ожеледиць. Після того, як спрацювали протиожеледні матеріали, утворилася так називаємо каша на дорозі, і автомобілі за допомогою відвалів скидують кашу, щоб не утворилося в майбутньому ожеледиць. Завідувачка сектору прогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина розповіла, до кінця тижня невеликі опади, температура повітря суттєвих змін не зазнає. Погодою продовжує керувати активна Атлантика. На Хмельниччині 30 січня невеликі опади, на дорогах ожеледиться. Вітер західний 7-12, пориви 15-20 метрів за секунду. Температура вночі по області мінус 3, плюс 2, в обласному центрі близько 0 градусів, а в день по області 0,5 і в обласному центрі до 2 градусів тепла. Анастасія Збродова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.